слідчі говорити. Я хочу сказати одне. Перше питання до порядку денного внесено з порушенням регламенту про те, що раніше казав Ігор Володимирович. І наступне, чомусь воно було подано на комісію Геннадія Борисовича Коваленка, а не на профільну комісію Людмили Миколаївни Овчаревської. Причому без навіть розпису голови обласної ради. Чомусь так відбулося.